Привіт, малята! Ми сьогодні маємо з вами урок природознавства. Я сподіваюся, що ви собі вже на карантині такому довготривалому відпочили, набрали сил та енергії і готові трошечки повчитись. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про щось дуже-дуже цікаве. Зараз, на початку уроку, для того, щоб ми знали, про що це буде, будемо розгадувати загадки. Добре? Спробуємо. Отже, перша загадка – це «Я вухнастий, ваш дружок. У мене сірий кожушок. Куций хвостик, довгі вуса. Я усіх боюся». Знаєте цього маленького звіра? Саме так, це заєць. Супер. А наступна загадка. Сіренький, моторний, на соняшник сів. Надзьобався добре і далі полетів. Ви, напевно, зрозуміли, що це якась пташка. Правда ж? Це малесенький горобчик. Супер. Наступне. Я труд поважаю. Все літо літаю. У поле догаю. Збираю медок із різних квіток. Це така маленька, дуже спритна комаха. Пам'ятаєте, як вона називається? Бджола! Правильно! Наступна загадка. Рот є, а шиї немає. Без ніг, але далеко ходить. Здогадали, що це? Правильно, це риба. І остання загадка. У кого кам'яна сорочка? Знаєте? Кам'яна сорочка у черепахи. І вона належить до плазунів, тобто вона повзає, правда ж? Отже, всіх, кого ми щойно розгадали, це все тварини. Отже, на уроці сьогодні ми з вами будемо говорити про різноманітність тварин. Адже ви знаєте, що їх є надзвичайно велика кількість, правда ж? Це і звірі, це і птахи, і комахи, і риби, правда ж? Для одних тварин домівкою є ліс, правда ж? А для інших – лука. А є тварини, які живуть у воді, у землі, тобто у ґрунті, правда ж? Тут вони знаходять собі їжу, схованку від ворогів. Тобто тваринки живуть всюди. Вони живуть у небі. Хто живе у небі, пам'ятаєте? А є ті, хто живе в ґрунті. А є ті, хто живуть у воді. Тобто вони живуть усюди і навколо нас вони оточують. І відповідно, там вони вже знаходять собі їжу, яку необхідна саме для них. І можуть сховатися від хижих тварин. А зараз розгляньте фотографію і скажіть, яких ви тут тваринок впізнали? І ще поділіть їх на групи. Хто відноситься до риб, хто відноситься до звірів, хто відноситься до птахів, а хто відноситься до комах. А зараз поділіть стрілочками, яка з цих тварин де проживає. Ви ж знаєте, правда? А також визначте, яка тварина на малюнку є зайвою. І чому?
Добре. Отже, тварини живуть, ви запам'ятали, що усюди, правда ж? Їх є надзвичайно велика кількість. Вони є всі дуже-дуже різноманітні. Це і звірі, це і птахи, це і комахи, і риби. Вони живуть у лісі, на луці, у воді, у ґрунті, у землі, правда ж? Тобто тваринки живуть усюди навколо нас. Їх є надзвичайно різноманітна кількість. А тепер розкажіть на домашнє завдання, чи є у вас вдома якісь тваринки? Які саме? А як ви за ними доглядаєте? А також у тих, у кого немає домашніх тваринок, напишіть, яку б тваринку ви хотіли і чому саме. Добре? Всім па-па!